Вітаємо вас, шановне товариство. Науково-популярна передача «Точка росту» в ефірі телеканалу АТВ. І сьогодні ми з вами поговоримо про пріоритети соціально-економічного розвитку України. Сьогодні до нас завітав відомий український політик. Він був міністром оборони України, він був депутатом Верховної Ради України, він був кандидатом в президенти України. Зараз він лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Степанович Гриценко. Доброго дня, Анатолій Степанович. Моє вітання вам. Ми вітаємо вас на Сумщині. Анатолій Степанович, скажіть, яка ваша загальна оцінка от соціально-економічного розвитку України і щодо пріоритетів? Ви знаєте, якщо ми зразу вийдемо на вулицю і запитаємо у людей, як вони ставляться до здобутків в соціально-економічній сфері, то якщо потім приглушимо нецензурні слова, там мало що залишиться. Тобто люди відчуваються на своєму гаманці, вони відчуваються боляче, тому що давайте будемо об'єктивними. От, на момент початку 2014 року долар був по 8 гривень, зараз вже там 27. В 3 з лишнім рази нас всіх зробили біднішими, якщо порівнювати з твердими валютами, з Європою. Зменшили можливості для людей відпочивати, подорожувати і загалом, скажу, купувати товари. Тому що об'єктивно все, що рухається, починаючи від пральної машини, телевізора, холодильника, я не кажу про там мотоцикли, машини, громадський транспорт, от все, що має інженерну думку, імпорт. Це є найбільша проблема. Воно дорожає для нас, ліки дорожають, людям виживати важко. Якщо говорити про планування життя по-іншому, то я вважаю, що треба змінити психологію тих, хто при владі. От, наприклад, міністр АПК виступає і так от з гордістю заявляє, ми цього року збільшили експорт зерна на стільки-то мільйонів тонн. А я не знаю, сміятися чи плакати. Тому що ми виснажили нашу землю, вкинули туди ще більше хімії. Ми вивезли зерно, ми не вивезли готовий продукт. Я вважаю, що уряд мав би пишатися тоді, коли ми експортуємо продовольчу продукцію. Що саме? Не просто зерно, а м'ясо, ковбаси, сосиски, сири, йогурти, джеми, вермішель, лапшу і так далі. Тоді робочі місця тут. Тоді сільгоспнаука тут, тоді механізація тут, інженерна думка тут, тоді село не спивається, в селі не залишаються тільки одні пенсіонери, туди повертається молодь. І тоді цю продукцію ми купуємо, плюс ще експортуємо. Якщо ми експортуємо тільки зерно, ми виснажуємо самі себе і дає можливість заробити реально Німеччині, там, Італії, іншим країнам, потім купуємо їх продукцію. Це дисбаланс, це абсолютно неправильно, це точно не стійкий розвиток. Це зерно один приклад. Візьміть структуру нашого експорту. Це або руда, або там вугілля, або газ, або електроенергію ми навіть експортуємо, при тому, що у нас дефіцит з одного боку, ми в іншу сторону експортуємо. Або продукцію низького рівня доданої вартості. І результатом стає, як би так, щоб м'яко сказати, деінтелектуалізація. Слово інженер, інженер-конструктор зникає з словника. Не хочуть іти вчитися тим технічним спеціальностям, які справді визначають основу технології і основу науки. І це крок за кроком нас опускає до такого собі сировинного придатку. Тому що не треба мати велику науку, не треба мати велику освіту, щоб просто витягувати з землі те, що Богом дано. А от докласти зусиль, от тут уряд мав би спрямувати свою роботу. Як саме? Ну, дивіться приклад. Ми сьогодні з вами говоримо, коли парламент в першому читанні прийняв нову редакцію закону про приватизацію. Я дуже сподіваюся, що не прийме в цілому. Чому? Мало того, що віддали право виставляти на продаж геть усе уряду без обговорення в парламенті, так ще взагалі ліквідували такий документ, як програма приватизації. Ще колись давно, в часи Кучми, розуміли, що не можна просто ті всі підприємства, які набудували не ми, наші батьки і діди, просто продати і проїсти. Якщо вже продаємо неефективні, то вкласти в розвиток новітніх технологій, які піднімуть нашу країну. І для цього програма визначала пріоритети, для цього там хто виконує, хто контролює, а тепер все, не треба такої програми. От просто чохом продали, а насправді самі ж скупили, бо у людей грошей немає.
А далі хоч трава не рости. Тому говорити про те, що в нинішніх головах урядовців є концепції, взагалі стратегічне планування, тим більше з позиції сталого розвитку, а це ключова така домінуюча тенденція в світі, дай Боже, що вона прижилася, бо не всюди проживається, немає жодних підстав. Таке відчуття, що вони живуть одним днем і після цього, мабуть, будуть десь тікати. Тому що всім не вдасться залишитися в країні після того мародерства, яке вони вчиняють. Анатолій Степанович, ну, ваша поява на цій передачі цілком логічна, оскільки це медіапроєкт нашої громадської організації «Фонд регіональних досліджень». І ось ми сформулювали свою власну точку зору щодо проблем сталого розвитку, тобто розвитку, який розрахований на декілька поколінь українців вперед. Цю точку зору висловить керівник громадської організації «Фонд регіональних досліджень» Валерій Іванович Борзунов. Тому давайте послухаємо. І хотілося б знати вашу позицію з цього приводу. Наша організация занимается проблемами устойчивого развития на уровне регионов. И здесь, как и в центральной части, достаточно много вопросов, связанных с этим направлением. Остановлюсь буквально на нескольких. Проблема первая – это то, что на региональном уровне мы не можем создать такую независимую стратегию. Она обязательно связана с стратегией развития всего государства. А судя по результатам, которые мы имеем за 3-4 года, эта стратегия совершенно не обеспечивает устойчивое развитие. Это первое. Когда мы говорим о реформах, например, такая реформа, как децентрализация, пенсионное обеспечение, медицинское и так далее, то в первую очередь надо обратить внимание на то, что эти реформы абсолютно между собой не взаимосвязанные. Второе – это то, что все секторальные реформы должны привязываться к главному звену. Ну, по нашему мнению, главным звеном является экономическая реформа, ибо, собственно, без денег ни одна секторальная реформа не быть внедрена не может. Вот такой взаимосвязи вообще нет с нашей точки зрения. Да нет и самой реформы экономики. У нас реформа такая отстающего роста, при росте 1-2% в год мы практически не только не обеспечиваем устойчивое развитие, но и обеспечиваем падение где-то порядка 50%. Третья проблема, я бы остановился на том, что вот одна из успешных считается реформа децентрализации, однако когда начинаешь рассматривать, какое развитие получают так называемые объединенные территориальные громады, приходишь к выводу, что на сегодняшний день, ну, по крайней мере, в Сумской области, ни одна территориальная громада не имеет проект развития вообще, не только там устойчивого, но вообще проект развития. То есть объединение идет не исходя из экономических каких-то критерий, а так называемое добровольное объединение. То есть задача децентрализации и обеспечения устойчивого развития снизу практически не выполняется. Вот, на наш взгляд, наиболее важные проблемы, которые сегодня мешают на региональном уровне. Ну, Анатолій Степанович, ось така позиція. Що ви скажете з цього приводу? Ну, я би відповів коротко. Я ставлю підпис під усім, що сказав Валерій Іванович. Це перше. Він насправді, як людина, яка вболіває, я не почув там питань. Я почув там проблематику і його ж власне усвідомлення того, що ці питання не отримують належного звучання в країні. І це дуже прикро. Я не можу зараз додати йому оптимізму. Чому? Я бачу, як, наприклад, мислить нинішній уряд. Я бачу, як вони формулюють навіть інформаційну політику пояснення своїх типу успіхів. От, наприклад, виходить прем'єр і говорить, ми збільшимо там ВВП на стільки-то відсотків. От я одразу бачу свою маму, якій 80 років, яка живе в невеличкому містечку на Черкащині. Їй оте ВВП, як колись було в радянські часи, зокрема родини. От зокрема родини загрузили 10 мільйонів тонн сталі, стільки-то там пудів, зерна і так далі. Ті зокрема ніхто не бачив, а всі туди десь грузили його, десь воно там далеко. А я хотів би, щоб уряд мислив в термінах, які торкаються людей. От, наприклад, ми плануємо за період нашої діяльності вплинути на ті показники, які відчуває кожна людина. Ну, наприклад, у 2018 році, завдяки нашим зусиллям, ось вони в проєкті бюджету, буде створено 900 тисяч нових робочих місць.
Із них 70 тисяч на Сумщині, там 120 тисяч на Харківщині, стільки-то на Полтавщині і так далі, і так далі. І тоді вся державна машина працює і звітує. І ми з вами бачимо, справді створились нові робочі місця. І тоді наступного року 900 тисяч наших кращих людей не поїдуть в Польщу або аж до Португалії, а залишаться тут. І з родинами тут. Це перше. Друге. Такі показники, які визначають якість життя. Це один з елементів концепції сталого розвитку. Тому що жити показниками зростання – це просто нищити екологію. А людина або країна повинна жити в гармонії з природою, щоб це було надовго. Саме сталий розвиток. Вони залишили після себе ями, відсутність води в колодязях і далі що? Шукати інше місце, куди тікати. Значить, тоді треба думати про такі показники, які впливають на здоров'я людини, на її освіту, на тривалість життя. І от якщо уряд за період діяльності збільшив тривалість життя, наприклад, на 5 років, аплодувати і нести його на щиті на наступні високі посади. А якщо вони навіть про це не задумуються, тоді вибачте. Або якщо їхня політика обвалу гривні приводить до того, що ліки стають все менш доступними, от у мене дитина захворіла, там простуда, небияке. Пішов, купив ті ліки, які сказали, там близько 1000 гривень. Якщо в когось серйозна хвороба, це просто катастрофа. Просто катастрофа. Хоч усе продавай, знімай себе, геть усе. Але навіть от 1000 гривень для моєї мами пенсіонерки вже недоступне. Значить, що вона переходить на маліну, на мед, на звіробой і так далі. А їй треба найбільше, бо вона вже відпрацювала своє життя і накопичились хвороби більше, ніж у молодих людей. От така збалансована політика, вона не проводиться. І тому от цей біль і відсутність системності, вона прозвучала, власне, у питанні, яке сформулював керівник важливої нерядової організації. Анатолій Степанович, от принципово можливе економічне диво на Україні, принципово можливе зростання, покращення життя. От на головніше питання – як? От, як вплинути на владу, як досягти цих позитивних змін? Ну, якщо коротко, філософськи, не красти і не брехати. Це як мінімум. От подивіться, зараз країну сотрясає черговий офшорний скандал, який потряс увесь світ після того, як журналісти з 40 країн оприлюднили ті всі махінації високих посадовців. Туди, на жаль, знову попало прізвище Порошенка ПО. Я розумію бізнес, приватний бізнес, який в умовах високих податків, хабарів на всіх рівнях, від реєстрації бізнесу, отримання дозволу, там, повернення ПДВ на митниці і так далі, змушений, щоб утримати робочі місця і робочих, він шукає варіанти, як мінімізувати податки, знаходить офшори. Це території, де податки низькі. Я не розумію і ніколи не зрозумію, коли це робить президент, чи прем'єр, чи депутат, чи мер, чи губернатор. Ну, вибачте, ну не треба ж бути сволотою. Я навіть не вибачаю за це слово, тому що у вас є право законодавчої ініціативи. Ви підприємці, ви розумієте, що треба зробити так, щоб не шукали офшори, а щоб офшор був в Україні, щоб було вигідно і легко починати і вести бізнес, і тримало на руках будь-кого, хто осмілюється створити 5, чи 10, чи 50, чи 1000 робочих місць. Бо це дає можливість людям потім працювати. Створіть їм такі можливості. У вас немає, в мене немає права законодавчої ініціативи, але в Порошенка ПО, вона ж є. І тим не менше, будучи президентом країни, яка в стані війни, в стані кризи, коли збільшили податки, коли навіть встановлювали 15% податок на пенсію, коли всі сплачують військовий збір, ну хіба морально, що ти, продаючи свої цукерки, наприклад, там, в Туркменістан чи в Казахстан, не робиш це напряму, щоб сплатити податки, а через офшор, щоб менше Україні заплатити. Українському солдату, українському вчителю, українському науковцю. От я цього не зрозумію. Коли психологія уряду буде така, що патріотизм – це не просто співати гімн чи прикласти там руку до серця, а це чесно сплачувати податки. А завдання держави – прозоро і чесно їх використовувати, щоб не було такого, що скільки їм не давай, вони все одно вкрадуть. Тоді країна підніметься досить швидко. От дивіться, зараз ходить уряд і просить в МВФ там черговий транш, там 1,5 мільярда доларів. На яких умовах? Знову ринок земель фактично розікрасти, знову приватизація,
розпродать далі задешево те, що є. Підвищення цін на газ для населення – це взагалі катастрофа, куди вже вище. Я на таких умовах не брав би кредит МВФ. А якщо глядачі каналу запитають, а де б тоді гроші для балансу, я сказав – не красти. Не красти, не красти на митниці, там десятки мільярдів, на сьомому кілометрі, скільки відмивається, не красти в судах, не розкрадати на державних закупівлях, в Укроборонпромі, в інших структурах, не красти на рефінансуванні приватних банків, які потім гроші не повертають і тікають, і держава змушена той же приват брати з діркою в 165 мільярдів. 165 мільярдів, уявляєте? А тут просять в 5 чи в 6 разів меншу суму. В нас внутрішніх ресурсів достатньо для того, щоб нам ніхто не ставив ніяких вимог. Але тоді треба чесно працювати. А якщо вони хочуть 2 години, наприклад, з 9 до 11 ми робимо реформи, з 11 до 13 ми крадемо. Потім з 13 до 15 робимо реформи, потім до 17 знову крадемо. Тоді ніколи балансу не буде. Анатолій Степанович, дякую вам за чудову розмову. І наприкінці передачі хотілося б вас спитати, як ви до Сумської області. Тут відомий факт, що ви з 79 по 81 рік служили у військовій частині 1909 у місті Ахтирка Сумської області, тоді УРСР, на посаді начальника групи обслуговування авіаційного обладнання 3-ї авіаційної ескадрилі. Було таке. Було, і було таке. Розкажіть про це. І, ви знаєте, от ці спогади приємні, тому що це лейтенантська молодь, це найперша моя офіцерська посада, якраз після завершення авіаційно-інженерного училища в Києві, я туди приїхав. На жаль, цю військову частину вже скоротили, але тоді це насправді була махіна, яка давала за один рік часом нальоту по 25 тисяч годин. І літали з кількох аеродромів. І Близнеці, і Пєски, там, і Лебедин бували, і інші. І ця кількість нальоту більше з того одного полку ВЧ-1909, ніж вся українська авіація зараз за рік нальоту, розумієте? Там було 120 літаків, і це було в день і ніч, і так далі. Це було цікаво, це був драйв, це було дуже цікаво. Тим більше, що в той час якраз в мене народився і старший син, це для нього мала батьківщина, в районній лікарні. Нікуди не вивозили, ніякі Америки, тоді взагалі ніхто такого не думав, щоб десь там кудись хтось просто народився, і для нього це мала батьківщина. Якось я його привозив туди, показував, під ті вікна я підходив з квітами і вітав маму. Тобто спогади дуже приємні. Я бачив ще тоді можливості зростання справді, от, і в тому числі соціально-економічного в тому регіоні, тому що там поклади вуглеводнів, нафта, газ. От, плюс ну, природа, ну, скажімо, просто лялечка. І Ворскла, і ліси. Я не кажу про можливості відпочинку гармонійного і всього іншого. Тобто, я думаю, що той потенціал треба використати. Тим більше там і завод «Промсвязь», висока була така технологічна одиниця. Сподіваюся, що вистачить людям і владі розуму для того, щоб ну, і цей район, і загалом Сумщина піднялися і дали людям відчуття позитивної перспективи. Дякуємо, Анатолію Степану, за такі гарні слова про Сумщину. Ми дякуємо, що ви прийшли до нас і хочемо запевнити вас, що є сили в Сумській області, які не сумніваюся в тому. Да, підняти і наші територіальні громади, підняти Сумщину. І сподіваємося ми всі, що і підніметься Україна. Дякую вам. Шановні телеглядачі, це була передача «Точка росту» на телеканалі АТВ. З нами був відомий український політик Анатолій Степанович Гриценко. Сподіваємося, що вам було цікаво. До нових зустрічей. До побачення. Всього доброго.